Зосереджені погляди та напружені руки – так найкращі лучники країни готуються до відповідальних міжнародних стартів. У Львові наша збірна проводить навчально-тренувальний збір. Ми всі знаємо, що ми маємо бути на тренуванні, якась програма придумується, за якою ми маємо тренуватися. Ну і всі разом, ми всі один одного бачимо, знаємо, що всі тренуються, тобто це дуже важливо. Стріляють лучники під акомпанемент сильного вітру, але, зізнаються, до таких умов уже призвичаїлись. В принципі, не дуже сильно заважає. Якщо сильний вітер, то він стрілу здуває, а якщо по першому вистрілу, там далі видно. До збірної потрапили найсильніші лучники. Вони розуміють, як до турнірів підготуєшся, так і відстріляєш. Це психологічно підходиш до весела, якби, щоб правильно зробити. Більше це не так фізика зараз вже на цьому етапі, як більше психологія. Поруч із класичними лучниками стріляють компаунтери. Загалом це важче, бо є там ще лінза стоїть замість приціла і діоптри. Їх треба сумістити, пізніше вже прицілюватися і жати. Все треба докупи, як в ниточку зібрати, аж тоді виходить вистріл. Уже 22 червня збірники захищатимуть честь країни на рейтинговому турнірі в Чехії, а потім і в Англії.